На півдні Чилі в регіоні Лос-Ріос невідомі підпалили майже 30 вантажівок із лісом. Правоохоронці заявляють, що пожежі влаштували 7 людей. Вони були озброєні і в масках. Двоє знешкодили охорону, решта підпалили автівки. Поліція підозрює представників корінного народу – індіанців Мапучі. Лідери ж індіанців причетність своїх людей до нападу заперечують, а винними називають радикальних екстремістів. Раніше вже траплялися такі інциденти. Майже 2 тижні тому сепаратистське угруповання індіанців Вичана Укамапу підпалило 18 вантажівок.